На презентацію рукотворної книги «Ламент Херсонщини в українсько-данський молодіжний дім» прийшла жителька Миколаєва Олександра. Говорить, завдяки подібному мистецтву світова спільнота зможе побачити події, які пережили українці внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Мені сподобалася історія про дідуся, який засадив поле у 22-му році, і в 24-му його затопило, і він просто сказав, що він вільний, він прийняв це, він не журився, він не страждав, він просто вирішив жити далі, і це дуже надихаюче. В деякі моменти хотілося прям, ну, ставало якось тривожно і хотілося плакати через те, скільки болю люди пережили і як вони все ж з ним справлялися. Куратор проєкту Володимир Рейнхард розповідає, книга має 4 розділи та 166 сторінок, на яких розміщено понад 50 історій художників з Херсонщини та тих, хто так чи інакше дотичний до неї. Її вага 6 кілограм. Створена вона в основному вручну від цієї обкладинки, куди інкрустовано уламок від снаряду, який прилетів у двор художниці Валерії Гуран. До паперу, це черпаний папір, який теж створюється вручну. За словами Володимира Рейнхарта, над створенням книги українські художники у співпраці з естонськими працювали 9 днів. Артбук презентували у Талліні. Надалі він подорожуватиме Україною, говорить чоловік. Також є високий друк. Це, скажімо так, теж така дуже архаїчна технологія, але більш осучаснена. Ну і далі йдуть наші художники. Наші художники, кожен з яких взяв по 5-6 історій і записав їх, і ілюстрував. Є такі те, що залишилось від окупантів, медпласт, російські оператори, які вони завозили в Херсон, рублі різні там від цигарок. Ось ще одна цікава штука – це очерет з Одеси. Але, як відомо, в Одесі очерет не росте. Його принесло Каховською ГЕС, цим потоком з Херсонщини аж до самої Одеси. Представник платформи MyArt Євген Гомонюк розповідає, у Миколаєві книга побула один день. За його словами, «Ламент Херсонщини» – це можливість показати жахіття війни через мистецтво. В неї така місія, по суті, бути таким мистецьким дипломатом, розповідати не лише українцям, зокрема тим, хто не знав, ну, лише з новин, да, або з якихось історій, чуток, слухав про окупацію. За словами куратора проєкту Володимира Рейнхарта, надалі книгу повезуть у Дніпро, а після подорожі Україною її зберігатимуть в Естонії, каже чоловік. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.